Я на цьому об'єкті одна кранівниця. Робочий день, як зазвичай, спілкуємося, обговорюємо деякі нюанси, якщо виникають на роботі. Ну і приступаємо до роботи, піднімаємося до гори. Хтось піднімається, а хтось залишається внизу. Кожен раз, як я спускаюся з крану, я повинна зробити дзвінок до мами, сказати, що я на землі, і дзвінок до сім'ї, додому. Вони переживають, бо в мене був тепловий удар. Я отримала на крані тепловий удар, і це послугувало більшим турботам, більшим переживанню. Ну, я люблю висоту, я її не боюся. Тобто для мене це ок, а вони бояться висоти, вони цього не розуміють. Люди на землі не розуміють тих, хто в небі. Я є по факту борець за справедливість, за дотримання правил, нормативно-правових актів. Недурний написав закон і інструкції написані кров'ю. Тому я завжди за техніку безпеки. Деякі моменти закриваються, очі. Ну, але в більшості воно там основувало, щоб почати займатися тим, чим я займаюся. Профспілку хлопці створили якраз перед тим, як я здала екзамен на кранівника. Коли я зразу прийшла і мене повідомили, що вау, ти здала екзамен, я тут створена профспілка. Я офіційно захотіла зразу в неї вступити, ще навіть не маючи жодного місця на крані. Я зрозуміла, що профспілка – це моя і мені потрібно туди. Практично вся техніка стара в нас. Ніхто не хоче їздити на «Жигулях» чи «Москвичах» 80-х років. А ми працюємо на техніці, яка є 80-х років, 90-х років. Заробітна плата критична. Начальство не розуміє. Ми стараємося це доносити через профспілку, бо профспілку як організацію чують. Як індивідуального кранівника тебе на об'єкті чути не хочуть. Вау! У нас колись кран там впав, ну пару років тому. На заправку впав. І Андрій був. От по вікно, що вони дивляться, то він вилетів. Багато случаїв на стройці. Стройка не буває без якихось мусить переключення бути, як той казав. Як не впаде хто, то ще щось. Колись у нас був такий випадок, у нас загинув був один кранівник, і ми не знали, до кого звернутися. І у нас не було захисту. Багато є таких нещасних випадків, коли роботодавці можуть якось перетиснути кранівників, стягнення несправедливих компенсацій з кранівників за якісь там видумані порушення, які там насправді можуть і не бути. Лілю я знаю, що не помиляюсь, десь 19-го року, може навіть чуть-чуть. Ні, раніше. Десь точно 18-го. Раніше. Вона дуже наполеглива. У нас хлопці, навіть сам Сашко, проходили навчання по охороні праці і були екзамени. Крім того, так, що вона сама то все вчила, купу часу тратила, вона ще нам всім допомагала. Прекрасна людина, що я можу сказати. Жінка, вони більш акуратно виконують свою роботу. У мене, виходить, мама була кранівниця, але, наприклад, є різні забудовники, різні виконроби. І, наприклад, ну, вони не розуміють, що жінка може бути кранівницею, і вони в себе на об'єкті не хочуть. Іменно жінки не хочуть, іменно чоловіка. У нас були випадки, коли у нас роботодавці навіть умудрялися, не платили офіційну зарплату, і, відповідно, вилітав в рік стажу. Ми стараємося вирішувати все якось так своїми силами. Своїми силами, через профспілку. Бувають випадки, коли обідня перерва вона забирається, бо є така потреба, що обі потрібно попрацювати. В більшості погоджуємося на це, звичайно. Потреба. Всі навіть деколи думають, що нащо для кранівника відпочивати, ти ж не фізично нічого не робиш. Сидиш джойстиками, бавишся, як в ігри. Ну, в першу чергу, це не відпочинок навіть в тому плані, що тобі треба поїсти чи відпочити фізично. Бо, ну, дійсно фізично, натомість то є моральний відпочинок, бо завжди вся робота у нас, по суті, в голові. Щойно відбулася подія «Жінки у профспілках». Мене запросили туди учасники соцруху. Ми досить плідно з ними співпрацюємо останнім часом.
кооперуватися обов'язково потрібно. І потрібно не лише зв'язаними за сферою діяльності профспілкам. Оскільки ми не знаємо, в який час і в яку хвилину нас куди розверне доля. Профспілки повинні будь-якої сфери діяльності об'єднуватися. Рівень захисту охорони праці на низькому рівні. Це потрібно виправляти. В першу чергу тут потрібно чути працівників. І якщо роботодавці їх не чують, чуємо ми їх, профспілки. Тому ми закликаємо, вступайте в профспілки, доєднуйтеся. І ми на тій самій хвилі, що ви, ми також хочемо кращого. Кращого для вас, кращого для нас, кращого для держави. Лілія від початку була активною членкиною профспілки, ну, якій вдається вигрібати на сьогоднішній день профспілкові справи. Я Денис, служу в ЗСУ, в десантно-штурмових військах в одній з бригад. Ну, в мене, в принципі, є деякий активістський бекграунд. До того, як пішов служити, я працював як органайзер у профспілці кранівників Львівщини. Я налагоджував комунікацію між ними, працедавцями і з ЗМІ. Для якихось зрушень недостатньо просто ідейної подкованості членів, членкині організації, чи такої, ну, просто відчуття несправедливості в світі. Потрібна організація, масова організація людей, щоб люди вчилися організовуватися між собою. Кранівників дуже мало, професія дуже затребувана. І якщо це навіть не наш, не з нашої профспілки, не з нашої області кранівник, ми організовуємося всі, ми дуже дружня профспілка. Професія дуже цікава, дуже відповідальна, дуже краєвидна, я би так сказала, це стихія. Тут я навпаки сижу вдома, і в мене очі бігають по висоті, ну де?